Німеччина відкриває свої кордони для заробітчан зі Східної Європи. Вже менш аж за 2 тижні, з 1 травня, отримати офіційний дозвіл на роботу можна буде без зайвих проблем. От тільки не усі зможуть цим скористатися. Перевага надається працівникам з прибалтійських країн, Чехії, Угорщини, Словаччини, Словенії та Польщі. Німецьке місто Герлиц розташоване на самому кордоні. Лишень перейти річку і ви вже у Польщі. Тут як ніде цінують заробітчан. Ледь не кожен четвертий у Герлиці – іншоземець. Хтось має офіційну роботу, а хтось, і таких більшість, нелегально. Полякам уже німці не дивуються. Ті часто заїжджають у гості, шукаючи роботи. Я електрик-інженер і гадаю, що таки спробую знайти собі роботу в Німеччині, бо в Польщі це зробити досить важко. Я вже працював у Великій Британії, тож і в Німеччині. Ні, все має вдатися. Надто радіють полякам такі самі заробітчани з інших європейських держав. Я італієць і будую в Герліці вже 2-й готель. Я радітиму, якщо сюди прийдуть працювати поляки. Так буде найкраще для обох країн. У цьому притулкові для літніх бракує робочих рук. Щорік пожильців у ньому лише більше, а працювати нема кому. До 2030 року взагалі без сторонньої допомоги не зможе обходитися чи на 3 мільйони німців. Сподіваюся, що відкриття ринку праці лише поглибить наші стосунки з Польщею, допоможе ліпше зрозуміти одне одного, пізнати культуру. І усі побоювання безпідставні. Навряд чи тепер поляки сидять на своїх уже зібраних валізах і лише чекають на 1 травня. Та й їм доведеться дотримуватись наших законів, тож дешевшою робочою силою поляки для нас не стануть. У поляків свій острах. Підприємці занепокоєні, що всі кваліфіковані співвітчизники втечуть до Німеччини по ліпші заробітки. Та уряд запевняє, підстав на те немає. Ми очікуємо, що десь за 3 роки у пошуках роботи до Німеччини поїде 300-400 тисяч поляків. Та зрештою, стрімкого та великого потоку робітників не буде. Бо є 2 фактори. По-перше, люди, що вже мають певну сезонну роботу в Німеччині, тепер просто отримують реєстрацію. А по-друге, не так вже багато людей знає німецьку. Нині щороку від заробітчан до польських банків надходить понад 17 мільярдів євро. Здебільшого ці гроші перераховують за кордоном поляки своїм рідним селянам. Чимало від того виграє й сама держава. Кошти поляки витрачають не на розваги, а на відбудову села. Мар'яна Зінківська, програма «Вікна», СТБ.